Про оперативну ситуацію на фронті і про інші загрози через розв'язану Росією війну поговоримо зараз із військовим експертом Дмитром Снігирьовим. Він долучається до нашого ефіру. Пане Дмитре, вітаю. Добрий день. Пане Дмитре, міністр оборони Олексій Резніков заявив, що найгірший сценарій війни позаду. Наша армія стабілізувалася по всій лінії фронту, ну і нині на порозі нового контрнаступу. А як ви бачите розвиток військової кампанії на сьогодні? Яка оперативна ситуація? Ну і найгарячіші точки зіткнення, звісно. Власне, треба почати з того, що західні партнери давали Україні 7 днів. Наразі вже триває 184-й день героїчного протистояння російській агресії. Більше 80% української території знаходиться під контролем ЗСУ. Тому, коли пан Резніков говорить про те, що ми стабілізували лінію фронту, він має рацію. Наразі 45% території Донецької області знаходиться під контролем ЗСУ. Це ми можемо говорити про те, що плани російської окупаційної армії з виходу на адміністративні кордони Донецької області, які були оголошені ще 27 квітня, провалилися. Причому це поразка не тільки військова, але й відповідна політична. Саме цим продиктована заява міністра оборони країни-окупанта Шойгу про те, що темпи так званої спецоперації, вони уповільнилися. Більше того, Російська Федерація скасувала проведення так званого референдуму щодо приєднання окупованих територій до Російської Федерації. Дата референдуму перенесена на невизначений термін. Все це свідчить про те, що ЗСУ поламали не тільки військові, але й в першу чергу політичні плани Російської Федерації. На мою думку, саме з цим пов'язана поява вчорашнього указу президента, диктатора Російської Федерації Путіна про збільшення кількості військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. Мовиться про те, що Російська Федерація таким чином намагається компенсувати кількість загиблих російських військовослужбовців. Ну, а як таке збільшення кількості Збройних сил Росії вплине на війну в Україні? Абсолютно ніяк. Власне, мовиться про те, що наразі Російська Федерація стала заручником саме політичної складової цієї так званої спецоперації. Себто використання регулярних військ обмежене. Інше питання, що Російська Федерація намагається компенсувати брак особового складу так званими добровольцями. На жаль, підтвердилася інформація правої справи про те, що на території Російської Федерації наразі розгорнуті так звані мобілізаційні пункти, тобто фактично пункти вербовки. Загальна чисельність так званих добровольців, а це фактично найманці, коливається за різними оцінками від 30 до 40 тисяч. Сюди входять, до речі, і учасники так званих козачих підрозділів. Мовиться про Донське, Астраханське, Оренбургське та інше. Тобто за рахунок цивільного фактично населення, але яке має досвід бойових дій, чи то досвід, власне, безпосередньо військовий, Російська Федерація намагається компенсувати втрати особового складу в війні з Україною. Ну, от на тепер на півдні підтверджено втрати Росії за добу 20 окупантів, 2 одиниці автотехніки, вузол зв'язку 98-го парашутного десантного полку у Дучанах та іще один склад боєприпасів в Нововоскресенському. А ще ЗСУ вдарили по засобах протиповітряної оборони окупантів у Херсоні, в тому ж Нововоскресенському. Це взагалі серйозні дані? Наскільки регулярні такі втрати ворога? І головне, як багато окупантів ще потрібно вбити, щоб Росія зрештою відступила? Ну, власне, давайте говорити даними американської і британської розвідки, тобто не апелювати навіть українськими даними. За даними американської розвідки, втрати російської окупаційної армії приблизно до 80 тисяч. Мовиться про вбитих, загиблих дезертирів. Тут варто відзначити, що станом на липень, за даними британської розвідки, втрати російської армії, а саме сухопутної компоненти, було приблизно 30%, тобто на рівні 50-55 тисяч. Тобто можемо говорити про те, що за місяць власне героїчного супротиву Збройних сил України втрати окупантів збільшилися на третину, тобто до 30 тисяч. Скільки треба вбити?
Ну, достатньо. Власне, говорити про те, що Путін не буде рахуватися з кількістю втрат серед особового складу. Тим більше, що наразі Російської Федерації використовується тактика, коли в якості гарматного м'яса використовують громадян України, мешканців окупованих територій, примусово мобілізованих у лави так званого 1-2 армійського корпусів. Там втрати сягають від 60 до 70%. Це мовиться про те, що окуповані території Луганських і Донецьких областей перетворюються виключно на жіночі території. Брак чоловічого населення. На Запоріжжі, у Запорізькій області, інтенсивно готуються до можливої евакуації населення в разі, якщо РФ усе ж спровокує аварію на АЕС. Яка вірогідність цього, на вашу думку? Низька вірогідність, я поясню, про що йде мова. Власне, Російська Федерація навмисно запускає такі сценарії, щоб посадити за стіл перемовин, в першу чергу, країни Заходу. Мовиться про те, що таким чином Російська Федерація хоче залишити за собою контроль над діяльністю Запорізької АЕС. А саме, перепрофілювати її роботи на потреби країни-окупанта. Тобто забезпечити українською електроенергією, фактично задурно, окуповані райони Херсонської, в першу чергу Автономної Республіки Крим. Саме з цим пов'язано будівництво ЛЕП і, власне, робота підстанції в Джанкої. Варто зауважити, що останнім, мовиться про підстанцію в Джанкої, випадково стало об'єктом необережного поводження з вибуховими засобами російських військовослужбовців. Власне, вибухи на цій підстанції унеможливили перекидання електроструму відповідно на потреби окупованих територій Автономної Республіки Крим. Тобто, наголошую, власне, Російська Федерація намагається за собою залишити право на безкоштовне користування українською власністю. Якщо говорити про допомогу, а ми знаємо, що Вашингтон зараз виділив майже 3 мільярди, це рекордний пакет. Яка допомога найбільше потрібна Україні зараз? Засоби ураження. Власне, мовиться про ствольну артилерію, це гаубіци калібром 155 мм і РСДВ, це Хаймерс, відповідно, М-142, М-270. Наразі коефіцієнт переваги у засобах ураження армії окупантів 1 до 3. Раніше він був 1 до 7. Якщо ми отримаємо достатню кількість засобів ураження, то можемо говорити про якісний змін військового протистояння. Тим більше, що тактико-технічні характеристики американської західної зброї перевершують російські зразки. Наприклад, надання Німеччиною снарядів «Вулкан». Дальність ураження до 80 кілометрів. Це високоточна зброя. Причому, скажімо, точність ураження до 1 метра. Себто один снаряд – одна ціль. Причому, я так розумію, що Збройні сили України будуть використовувати їх виключно по базах матеріально-технічного забезпечення, базах ПК і логістичній складові окупаційної армії. Для порівняння, активно-реактивні снаряди окупаційної армії мають дальність ураження до 30 кілометрів. Себто, якщо ми отримаємо достатню кількість систем ППО протиракетної оборони і засобів ураження, ми можемо говорити про перехід до контрнаступу ЗСУ. Причому не локальні операції, а відповідно оперативний наступ українського групування. Ну, а крім грошей і зброї, Україна, звісно, отримує знання. Наші військовики проходять навчання у партнерів. Чому це важливо саме зараз і чого вчать? Власне, слушне запитання. Наразі приблизно до 10 тисяч проходять навчання не тільки в Великій Британії, але й відповідно Сполучених Штатів. Я пояснюю критикам, які кидають каміння в бік наших західних партнерів щодо уповільненого характеру надання військово-технічної допомоги. Справа в тім, щоб стріляти з хаймерсів і тих самих гаубиць з калібром 155 мм, а це М-37 чи FH-70, потрібно мати відповідне знання. Без них надання високоточної зброї перетворить їх металобрухт. Тому, якщо ми говоримо про якісне переозброєння ЗСУ і відповідно перехід на стандарти НАТО, то відповідно
Ми маємо отримати в першу чергу достатню кількість військовослужбовців, які можуть поводитися з цими зразками зброї. Причому йдеться не тільки про засоби ураження, але й в першу чергу оператори безпілотних літальних апаратів. В останньому пакеті допомоги передбачена нам передача власне БПЛА Пума і відповідна скануючий ОРЕЛ. Це надсучасна зброя, яка дозволить ефективно вести контрбатарейну боротьбу з російськими окупантами. Пане Дмитре, я вам дуже дякую за розмову. І, зокрема, я вважаю, що ви дуже слушно підсилили цей сенс, адже зазвичай ми просто кажемо, дайте нам зброю, але ви зараз наголосили, нам треба вчитися цією зброєю володіти. І вважаю, що це один з важливих результатів нашої розмови. Дякую вам. Це був Дмитро Снігирьов, військовий експерт. На все добре.